слухайте, панове, тільки вибачте ласкаво, що не все мені буде нове. Та чого вам, люди милі, за новинками впадати? Може, часом не завадить і давніше пригадати? Хто нам зможе розповісти щось таке цілком нове, щоб ніхто з нас не відмовив, адже ми чували сеє? Тож, коли хто з вас цікавий, сядь і слухай давню казку, а мені, коли не лаврів, то хоч бубоків дай в'язку. Десь, колись, в якійсь країні, де захочете, там буде. Бо у казці те, що більше, все можливо, добрі люди. Десь, колись, в якійсь країні, проживав поет нещасний, тільки мав талант до віршів, не музичний, а власний. На обличчі у поета не цвіла рода гожа, хоч не був він теж поганий, от собі людина гожа. Той співець, та що робити? Видно, правди не сховати. І що не був співцем поет наш, бо зовсім не вмів співати. Та була у нього пісня і дзвінкою, і ручною, не розходились по світу з того голосу. І мову в поет самотній, на його полої хати, раз у раз ходила голи, пісня слова вислухати. Те є слово всім давала, то розвагу, то пораду, слухачі співцю затеї, ділом скрізь давали раду.